Меттію 25 років. На батьківщині в Америці чоловік працював консультантом в рятувальній службі. Має декілька міжнародних сертифікатів парамедика, що дає йому право навчати цій справі інших. В Україні він менше місяця. Попри те, що чоловік має постійний прибуток від власної справи – це продаж речей тактичного та військового призначення. Перед виїздом з країни вирішив знайти ще одну роботу. Я провів півроку у човні на Алясці. Там дуже небезпечна робота, але там дуже гарно платять. Тому я поїхав туди, щоб заробити добре грошей, щоб мати змогу приїжджати в різні країни і навчати людей. Я вважаю, що приїхав недаремно, так, і навчаю людей, і даю їм шанс на виживання, навчаю людей. Чоловік працював також в Іраку та Сирії. Я навчав також людей, які йдуть на передову. Я навчав тактичній медицині, щоб вони могли вижити, і це моя робота. Тобто я працюю не тільки з військовими, але й з цивільними. Меттію співпрацює з благодійним фондом, члени якого збирають групи на навчання та організовують теоретично-практичні тренінги. На заняттях використовують міжнародний протокол, тобто алгоритм дій для надання домедичної допомоги спрямований в першу чергу на збереження життя людини. Автомобільні аварії, нещасні випадки, на часі – обстріли. В усіх цих випадках знання та навички можуть зберегти життя, говорить Меттію. Цей алгоритм дуже ефективний, тому що коли я навіть не працював пожежним, були ситуації, коли я допомагав людям в автокатастрофі або просто підбігали люди і кричали «Допоможіть мені, моя дитина не дихає». Меттію у вільний час кілька годин на добу приділяє відпрацюванню навичків застосування турнікету. Зайвим не буде, говорить волонтер. Також в перервах між тренінгами. Щоб не сидіти вдома, чоловік ходить в один з гуманітарних центрів та допомагає плести маскувальні сітки. Я сюди прийшов, тому що мені подобається, що люди займаються своєю справою, незважаючи на те, що триває війна. Вони тут все роблять для військових. І в Україні це єдиний центр, який я знайшов з такою командою, з якою я співпрацюю. І в цілому мені подобається тут працювати. В Орегон Меттію повертатись не збирається. З моменту в'їзду в Україну чоловік може тут перебувати 3 місяці. Планує подовжити візу та залишитися тут, допоки буде потрібна його допомога. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.